Близько 13 тисяч осіб щороку помирає на Рівненщині. Майже 80% із них страждають від болю і потребують регулярного знеболення. Навіть незважаючи на те, що в Рівненській області порівняно з іншими, навіть більшими областями, більше закладів мають ліцензію на обіг наркотичних речовин, більше аптек мають ліцензію на реалізацію морфіну, напонену і інших знеболюваних. Незважаючи на це, все-таки ми не повинні і в Рівненській області ходити в рожевих окулярах і думати, що якщо ситуація благополучніша, скажімо, ніж в Одеській, значить у нас все добре. Так, на Рівненщині задокументовані випадки, коли лікарі без будь-яких аргументів відмовляли у призначенні ін'єкцій морфіну онкохворим, а також коли невиліковно хворі не можуть дозволити собі морфін через його дороговизну. Хоча в ідеалі держава повинна забезпечувати паліативних хворих знеболювальним безкоштовно. Сюди можна віднести і зловживання аптечних мереж у процесі тендерних закупівель ліків, які правозахисники виявили за допомогою системи ProZorro. Бачимо, що один заклад купує морфін за 11 гривень, інший за 30. В три рази, якщо хтось купив за 30 гривень, можна купити за 11, це значить, що замість трьох пацієнтів отримав знеболення. У Рівному представники громадських організацій «Мережа 100% життя», українські правозахисні ініціативи, «Мати Тереза» та Міжнародного фонду відродження презентували інформаційну кампанію «Знімай рожеві окуляри». В її рамках вимагають забезпечити щорічний розрахунок потреби у морфіні та забезпечити доступ паліативних хворих до знеболювального, а також запровадити виїзні бригади паліативної допомоги та відкрити дитячий хоспіс і паліативні відділення. За словами представників управління охорони здоров'я, відповідна робота вже ведеться. Розпорядження Кабінету міністрів вже підписано, і в Рівненській області планується відкриття трьох госпітальних округів – це Рівненський, Дубницький і Сарненський. І, безумовно, в кожному регіоні має бути відкрито або хоспісно-паліативне відділення, або хоспіс як юридична особа. Попередня інформація в мене є від представників протитуберкульозної служби. На сьогоднішній день теж заплатовано майже 40 ліжок перепрофілювати в паліативно-хоспісні відділення. І, безумовно, місто Рівне не може залишитися без паліативно-хоспісного відділення. Крім того, тривають роботи над створенням хоспісу на базі другої міської лікарні Рівного. Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».